Повернення на вершину. Розгромивши харківський «Геліос» 4-0, «Зірка» знову піднялася на перше місце. До поєдинку з кіровоградцями «Сонячні» жодного разу не програвали у чемпіонаті, тож готувалися до важкого матчу, каже наставник «Зірки» Сергій Лавриненко. Сьогоднішня гра – це гра, в принципі, за 6 очков. Команда, яка приїхала до нас, «Геліос» Харків, також ставить задачі повищення в класі. Команда дуже дисциплінована, організована. Тобто до сьогоднішнього дня вони не програли ні одної гри і за 10 турів пропустили 4 м'яча всього. Перший тайм підтвердив слова тренера «Зірки». Харків'яни дуже компактно грали в обороні, дозволивши кіровоградцям створити лише декілька гольових моментів. На 27-й хвилині повз ворота пробив Олексій Чичиков, а на 34-й гостей пробачив Григорій Баранець. А от другий тайм став кращим у виконанні кіровоградської команди за часів перебування на тренерському містку Сергія Лавриненка. Героєм других 45 хвилин став Борис Баранець. На початку тайму, після розіграшу кутового, півзахисник влучно пробив у дальній кут воріт 1-0. А на 61-й хвилині Борис оформив дубль. Зі штрафного удару обівши стінку і цього разу вдаривши у ближній кут воріт «Геліоса». Ще за 9 хвилин гостей у нокаут відправив Олексій Чичиков, який скористався пасом Романа Локтіонова. 3-0. Заброс був за спину. Там вдвоєм оказались з Локтіоновим. Ромчик наградив, вивів один в один, я використовував свій шанс. Довершив розгром на останній хвилині матчу Олександр Акименко. 4-0. «8-1» з таким загальним рахунком переграла «Зірка» опонентів з верхньої частини турнірної таблиці – Черкаський «Дніпро», «Динамо-2» «Київ» та харківський «Геліос». Тут грає більше психологічний фактор, якби настрой, дуже сильно. На такого суперника, який зараз йшов на першому місці, ми настраювалися, я думаю, краще, ніж на Полтаву. Где-то, мені здається, психологія грає більшу роль. Сергій Лавриненко на феєричну перемогу своєї команди відреагував спокійно. Боротьба була на кожному участку поля. Тобто ми не уступили в боротьбі, а в тих моментах, де, скажімо, потрібно було забити, ми ці м'ячі забили. Хоча в першому таймі бачили, що було ще кілька моментів, ми, в принципі, могли забивати. Ну, слава Богу, що склалось так, як воно склалось. Програв в 11-му турі ще один екс-лідер – столичний «Динамо-2». Кияни у Кривому Розі поступилися Гірнику 0-2. Тож перемога «Зірки» і невдачі конкурентів вивели кіровоградців на перше місце. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.